Это вам ваш спич. Это они вам рассказывают. Вы даже о переселенцах не думаете. Ни копейки им не выделяете. Никоим образом не занимаетесь их размещением. Неправда. Внутрішньо переміщені особи щомісячно отримують адресну допомогу для покриття витрат на проживання. Станом на вересень 2018 року держава виплатила майже 12 мільярдів гривень. Ви говорите, що опустили курс? Я згоден з цим. Але ви його опустили вдвічі, Юлія Володимирівна. І ви це не признаєте. Неправда. У 2008 році 1 долар коштував 5 гривень 27 копійок. У 2009-му – 7 гривень 79 копійок. Тому курс опустили не вдвічі, а майже на 50%. Проте сама постановка питання, хто з прем'єрів послабив гривню сильніше, є хибною. Адже це прерогатива Нацбанку, а не уряду чи прем'єр-міністра. Если Зеленский распускать Раду на основании того, что с 2016 года не было коалиции, то значит законы, принятые с 2016 года, мовные, пенсионные, вся эта бредятина должна быть отменена в тот же день. Неправда. Скасування прийнятих законів можливо лише у разі відповідного рішення Конституційного суду щодо невідповідності прийнятих норм в Конституції України.